Вітаю, друзі! Мене звати Балашова Ірина, і це програма «Олександрія сьогодні». Ми говоримо про події і явища, що відбуваються в Олександрії, вустами тих, хто небайдужий до місцевої політики. І сьогодні моя співрозмовниця небайдужа, я би сказала, навіть активна жителька нашого міста, депутатка обласної ради, заступниця голови Приютівської об'єднаної громади Ірина Чимирис. Зустрічайте! Ірина, доброго дня. Доброго дня, Ірина. Вітаю тебе, дуже рада зустрічі і дякую, що ти знайшла можливість спілкуватися в програмі «Олександрія сьогодні». Дякую за запрошення, мені теж було дуже приємно його отримати. Дивилася попередні ваші передачі і навіть мріяла, щоб ви мене запросили. Так, дякую, мені теж це дуже приємно чути. Я би хотіла, щоб для початку ти розказала, що входить в коло твоїх обов'язків. Нагадаю нашим глядачам, що 2 роки ти вже заступниця голови Приютівської ОТГ. За цей час зроблено дуже багато. То давай по черзі, що таке саме суттєве зроблено, над чим працювали, і ну, що сьогодні викликає, напевно, гордість за свою роботу. Дійсно, ми працювали вже 2 роки, і я горжуся нашими результатами, тому що це звичайна командна робота, і наш голова з перемогою у 80% пройшов знову, верніше, знову став головою, і ми дуже всі цьому раді, тому що ми одною командою працювали, і ми маємо такий результат. В моїх обов'язках це соціальна сфера. В першу чергу це освіта, культура, соціальний захист і опосередковано охорона здоров'я, оскільки в нас немає наших власних закладів. За 2 роки нам вдалося дуже багато. Ну, по-перше, і це саме основне, це те, що ми зробили команду. Коли ми тільки прийшли, не було тих людей, які б змогли виконувати ті завдання, ну, про які я мріяла, що хтось це буде робити. Звичайно, одній людині це неможливо, це просто нереально. Спочатку я була, чесно кажучи, одна, і розірватися на всі напрямки це було дуже складно. Тому мені довелося підшукувати цих людей, спілкуватися з ними і, звичайно, озвучувати їм те, що я хочу, щоб відбувалося у нашій громаді. І скажу чесно, що найбільша складність – це кадровий ресурс. Дійсно, коли ти щось задумав і хочеш це зробити, то важко знайти людину, свого однодумця і такої, яка б змогла це реалізувати. Але, слава Богу, нам вдалося. Ми підібрали таку команду, за якою сьогодні впевнена, яка йде тими планами наміченими, які ми зробили, і в нас є певні успіхи. Звичайно, я з ними хочу поділитися і з глядацькою аудиторією, з вами, тому що це те, про що треба говорити, бо іноді люди це не помічають, а воно якби якимсь дивом відбувається в нашому житті. В першу чергу, звичайно, про освіту. У нас в громаді є заклади середньої освіти, дитячі садочки. Тому ми для них зробили все можливе для того, щоб вони розвивалися. І на сьогоднішній день наші заклади забезпечені якнайкраще засобами роботи з дітьми. Це мультимедійні дошки, комп'ютера, принтера. Ми намагаємося поліпшити матеріальну базу наших закладів. І, звичайно, великий акцент робимо і на кадровому потенціалі. Тому що нам дуже хочеться, щоб наші діти залишалися в громаді. На сьогодні ми створили спеціальні програми, які б заохочували обдарованих дітей залишатися в наших школах. Проблема нашої освіти в тому, що ми близько розташовані до міста, і багато дітей, обдарованих дітей, вони їздять і навчаються в міських школах. Ми це розуміємо, що все-таки є більша база у місті Олександрія, але ми намагаємося не відставати і підсилити наш кадровий потенціал і, звичайно, зробити так, щоб дитина залишилася. Ми запровадили у цьому році стипендії спеціальні для обдарованих дітей, а також вперше, напевно, взагалі на теренах Олександрійського району, колишнього Олександрійського, якщо можна так сказати, району, ми зробили спеціальну премію голови для обдарованих дітей і обдарованих вчителів, творчо працюючих вчителів. І в цьому році цю премію отримала Аліна Шевченко з Ізмайлівської школи. Я думаю, вона у всіх наслухується. Це дуже хороша дитина, обдарована дитина, і вона заслужено отримала 20 тисяч гривень для свого розвитку. І наступний такий кластер, в якому ми дуже багато пропрацювали за ці 2 роки, це туристичний.
Багато говорилося на державному рівні про те, що потрібно розвивати туристичну галузь. І хоча наша територія центральної України, ну, взагалі Кіровоградської області, мало так, начебто, нам здавалося, підходить до туризму, але ми багато працювали в цьому напрямку, в першу чергу ми навчалися. Ми їздили на семінари, на такі круглі столи, які проводилися в Кропивницькому. Дякую обласній державній адміністрації, що вони нас запрошували. І спілкувалися з людьми, зрозуміли, що в нас не так все погано. З будь-якої території можна зробити таку цукерочку, гарно її показати і привабити сюди, в першу чергу, навіть внутрішнього туриста. І ми зробили такий цікавий туристичний маршрут від індустрії до загубленого раю, де ми показали наші кар'єри затоплені, де ми показали наші річки, водоймища і крафтових виробників. І сьогодні це наша така фішка, і навіть на Агроекспо, яке проводилося в цьому році у жовтні, в кінці вересня, в жовтні місяці, нас запросили саме з цими нашими результатами. І взагалі, я думаю, що це наші перші такі кроки в розвитку туристичної індустрії. Зрозуміло, що дуже багато нам ще працювати, але спочатку йде реклама, а потім ми вже будемо наповнювати наш маршрут різними новинками, різними зручностями, для того, щоб дійсно людям було цікаво і приємно їх відвідати. Ірино, ти б дуже багато розповіла про розвиток галузі освіти, і я так розумію, що у вас, як ти говориш, є команда. Коли ти говориш «ми», хто ці люди, скажи, будь ласка, більш конкретно. Це людина, з якою ми вже давно працювали, раніше ще в районі державної адміністрації. Сьогодні вона очолює центр обслуговування закладів, комунальних закладів і установ нашої громади. Це ми створили таку комунальну установу, але вона займається ця установа і культурою, і освітою. Але, звичайно, більше, оскільки керівник сама освітянка, то вона більше акцент робить на освіту, на галузі освіти. І це Світлана Михайленко. Молода, перспективна, дуже креативна людина, з якою нам легко працювати і яка сама продукує ідеї. Тому мені дуже приємно, що вона в нашій команді і ми працюємо зараз разом. Знову ж таки, з приводу наступної теми, це туристичні маршрути, які ви вже зробили. Мені теж цікаво, як народилася ця ідея і які етапи пройшла до моменту її втілення. Вона народилася у цьому році. Вона в нас не виношувалася там багато років, але для того, щоб народилося щось, ми зібрали таку команду креативщиків і почали обговорювати ті родзинки, які в нас є в громаді. От куди ми можемо запросити людей, щоб їм було там цікаво. Ми зібрали Леоніда Балацького, запросили, це вчитель географії з Войнівської школи. І запросили Валентину Портну, вона працює в Центрі культури і дозвілля. Ми переформатували нашу культуру трошки, також її оновили, прокреативили. І запросили Валентину Портну, і я, звичайно, ми сіли і втрьох почали роздумувати над тим, що у нас є і що ми можемо показати. І так, дякуючи Валентині і Леоніду, вони придумали цей маршрут. Вони його озвучили, потім ми проїхалися разом з ними, подивилися, там були ще інші об'єкти, але деякі з них відпали. І ми зрозуміли, що от саме на цих об'єктах, ми їх називаємо опорні точки, ми можемо зупинитися і зробити на них акценти. Ми зробили на сайті, у нас такий сайт-візитівку цього маршруту, тобто людина може зайти і поїхати самостійно, якщо вона не хоче мати екскурсовода. Екскурсоводом у нас виступає сам Леонід Балацький, і декілька екскурсій у нас було саме за його підтримки. Звичайно, з екскурсоводом це набагато цікавіше, тому що він розказує історію нашого краю, він розказує певні цікаві історії, пов'язані із заснуванням там певних тих чи інших об'єктів. Але людина вправі вибрати сама, що вона хоче. І головна наша мета – це не просто створення туристичного маршруту, а це залучення інвестицій. Якщо людина, наприклад, будь-яка, захоче взяти участь і проїхати з територією Приютівської ТЕЦ, це, напевно, кошти якихось, якісь кошти треба заплатити. Тобто визначені якісь тарифи? Так, звичайно, ми визначали цей тариф, це 300 гривень, якщо це буде кількість чоловік не менше 15. Тому що є певні ті опорні точки, на які ми заїжджаємо, люди безкоштовно не проводять екскурсію по своїх садибах, по своїх підприємствах. За це треба платити певні кошти, плюс
транспорт, плюс сюди в ці 300 гривень входить харчування, яке ми пропонуємо на одній з опорних точок. Тому, звичайно, безкоштовно це не може бути. 300 гривень – це з людини? Чи з людини. З людини. 300 гривень з людини. З цим розібралися. Наступне питання, яке би хотіла поставити, стосується взагалі ситуації, яка сьогодні у нас в Україні з коронавірусом, вона пов'язана з карантином. Як взагалі оця ситуація позначається на життєдіяльності вашої території? Чи дотримуються жителі місцеві карантинних заходів, ну і, зокрема, працівники селищної ради? Так, ця тема на всіх на слуху, вона, звичайно, всіх цікавить. Хочу, звичайно, сказати, що через коронавірус втратила в надходженнях селищна рада, у нас зменшилися ці надходження і не вдалося, думаю, що, напевно, не вдасться нам до кінця року виконати ті роботи, які ми запланували були на початку. Ми бюджет виконуємо, але ті позапланові надходження, про які ми мріяли, що вони в нас будуть на кінець року, їх немає. Але ми розуміємо, це пояснюємо людям, люди теж входять в це становище, що да, ми певні ремонти там не зможемо в цьому році зробити і переносимо їх на 2021 рік. А взагалі по населенню хочу сказати, що сільська територія, вона більш така, ну, сприйнятлива до тої інформації, яку вони чують. Тому в магазинах, наприклад, скільки було перевірок, там їздили наші поліцейські, у нас є поліцейські громади, то таких порушень не було. Школи, куди ми приїжджаємо, і в першу чергу ми їх забезпечили засобами, антисептиками ми забезпечили їх, безконтактними термометрами. Тому діти в школу ходять всі в масочках, в автобусах шкільних вони теж, ми спостерігаємо, їздять в масочках, тому такого порушення великого немає. Самі працівники селищної ради вимушені вже деякий час приймати людей, ну не тільки нашої селищної ради, а й по старостатах, приймати людей дуже в обмеженій кількості. І, ну, якщо можна так сказати, ми закриті, але запускаємо людей в коридор, вони приходять теж в масках. Звичайно, є люди, які приходять без маски і вони не вірять в цю історію з коронавірусом, то у нас є для них спеціальні одноразові маски, які ми їм даємо, але не допускаємо їх, щоб вони заносили, ну не дай Боже, занесли вірус цей до працівників. Не виключаємо тієї можливості, що ми самі можемо захворіти. І для того, щоб і не заразити людей, ми теж всі ходимо в масках. Режим у нас суворий. Деякі люди, звичайно, цього не розуміють, але доводиться пояснювати. І якщо людина не відповідає нашим вимогам, ми її не обслуговуємо. Трапляються і такі випадки, трапляються, коли люди просто не хочуть розуміти погоджуватися, виконувати загальні правила. Ми їх не обслуговуємо. Звичайно, в них багато возмущень, але в нас є правила, і ми їх не будемо порушувати і ризикувати здоров'ям наших людей заради того, що хтось не хоче виконувати правила. Ну, ось, наприклад, зовсім нещодавно, буквально, Верховна Рада ухвалила закон, який передбачає штрафи за перебування без маски в громадських місцях. Це якраз, я так думаю, що цей закон буде допомагати вам в роботі. І згідно з роз'ясненнями, штрафуватимуть і громадян, які неправильно одягали маски. Повноваження контролю за дотриманням протиепідеміологічних правил парламентарі поклали на поліцію, на Держпродспоживслужбу і якраз на місцеве самоврядування. Тобто ви отримаєте таке право фактично притягувати таких людей до відповідальності. Ну от мені цікаво, як ви будете на себе на території виконувати цей закон. Ну, чесно кажучи, мені теж це цікаво, оскільки закон вийшов, я теж про нього читала, але підзаконних актів ще на сьогоднішній день немає, де буде прописана сама процедура, як це буде виконуватися. Тому ми чекаємо цих підзаконних актів. Можливо, вони підуть через Міністерство внутрішніх справ, і це буде створена комісія, яка буде в складі там представників поліції, представників Держпродслужби і наших. А можливо, це буде достатньо тільки працівника сільської ради чи селищної, чи міської ради. Все це ми чекаємо роз'яснень, тому що поки не буде цих роз'яснень, ми не зможемо вчиняти будь-які дії. Ну, у вас на території працює поліцейська станція, і я думаю, що вони дуже допомагають вам в роботі, і саме от що стосується правопорядку.
Я дуже вдячна Андрію Олександровичу нашому, що в нього ця ідея виникла. Ми прийняли участь у цьому проєкті, оскільки нам стало набагато простіше контролювати ситуацію у нас на території. Хлопці, дякую їм, вони весь час на зв'язку. Неважливо, який це день, чи це вихідний, чи це ранок, чи це вечір, ми завжди можемо їм зателефонувати і попросити розібратися з певною ситуацією. І мене радує те, що громадяни, попри ту недовіру, яка раніше існувала, що до них не мож... ну, що з поліцією там не варто мати справу, на сьогодні вони телефонують, вони можуть зателефонувати мені і сказати, наприклад, про певну ситуацію. Я вже телефоную поліцейським, і вони туди виїжджають. Останній такий приклад – це коли їхала машина із напиленими дровами по селу Березівка. Мені подзвонили такі громадяни і сказали, у нас вже друга машина проїжджає по території. Ми не знаємо, де вони їх напиляли, можуть вони це, мають вони на це право чи ні. Перевірте, будь ласка. То я подзвонила нашим поліцейським, які виїхали і зупинили цю машину, перевірили документи, ну, було все в порядку. Ну, принаймні, у людей є відчуття, що на території є служба, яка контролює їхню безпеку життя. Так. І, чесно кажучи, мені це приємно, що люди не бояться, телефонують і ми реагуємо. На сьогоднішній день ти залишаєшся депутаткою обласної ради, і ми знаємо, що впродовж 5 років ти очолювала дуже відповідальну комісію з охорони здоров'я. Мені завжди, чесно кажучи, хотілося поставити тобі запитання, як ти наважилася очолити таку комісію, все ж таки до медицини ти не мала відношення. Ну, разом з тим, добросовісно, 5 років відпрацювала. Розкажи, який це був досвід, адже протягом 5 років все ж таки багато чого довелося зробити, ну, чого тільки варта сама медична реформа. Перший рік, я чесно скажу, він був шалений, бо коли я стала керівником цієї комісії, вона, чесно кажучи, називається «Охорона здоров'я та соціальної політики». В соціальній політиці я багато років, вже більше 15 років тоді була, і, звичайно, соціальна політика мене не лякала, вона до мене близька, а от охорона здоров'я… Так, це для мене було неочікувано, і ті люди, які входили до нас в комісію, там були лікарі, я думаю, що вони з таким запитанням думали, а чому не ми, оскільки ми фахівці. Але, ну, так вирішили, і я очолила цю комісію, і не люблю пасти задніх або бути не в курсі якоїсь теми. Тому мені довелося перший рік, напевно, навіть півтора, дуже багато навчатися. Навчатися, ну, це була і самоосвіта, і я їздила в Київ на спеціальні семінари, які проводила наша політична сила. І наші політичні сили на той час була Ірина Сисоєнко, яка була одною із ініціаторок цієї реформи. Тому вона дуже багато розповідала, дуже багато нас навчала, і я зрозуміла суть цієї реформи і навіщо ця реформа. Тому, коли я приїжджала до нас в Олександрію, зустрічалася із своїми знайомими, мені довелося бути тим спікером, тією людиною, яка роз'яснює іншим, в чому її суть. Тому що дуже багато спекуляцій через телебачення, через інтернет-мережі відбувалося щодо медичної реформи. Але я переконувала інших, що іншого шляху у нас на сьогоднішній день немає. Звичайно, сама робота в комісії, вона складна, тому що доводилося приймати непопулярні рішення. Ну, так буває завжди, тому що дуже часто ми хочемо отримати швидкий результат. З будь-якими реформами, чи це охорона здоров'я, чи це освіта, чи це децентралізація, швидких результатів бути не може. Це системна робота, яка вимагає, ну, як мінімум 5 років для того, щоб ми побачили і отримали цей результат. І ця робота зв'язана не тільки із паперами, і з прийняттям законодавчих актів. Реформа – це, в першу чергу, зміна бачення людей, зміна свідомості людей, тих людей, які безпосередньо задіяні в цій реформі. Якщо це медична, то це медики, якщо це освітянська, то це освітяни, педагоги. Тому проводити такі реформи завжди дуже складно і не завжди популярно. Але робити їх треба, тому що суспільство змінилося. Змінилося наше життя. Коли ми залишаємося на тому рівні, який був 20 років назад чи 30 років назад, і дуже часто говорять про те, що яка була гарна, наприклад, освіта або охорона здоров'я при Радянському Союзі. Шановні, світ змінився настільки, і ці темпи настільки шалені, що ми не можемо залишитися там, а жити у сучасності. Ми ж не їздимо зараз на запорожцях, а їздимо, наприклад, там, ну, на мерседесах. Да?
Або принаймні хочемо їздити. Або хочемо їздити. Тому не можна ті знаряддя праці, наприклад, які були там 30 років назад, ними працювати і отримувати ті прибутки, про які ми сьогодні мріємо. А чи є розуміння, чи було розуміння саме от з боку працівників охорони здоров'я стосовно того, що от медицина потребує таких кардинальних змін? Різні. Є різні керівники, є різні. Ну, в більшості я спілкувалася з керівниками. Хтось розумів, хтось не розумів. На жаль, більшість керівників, які очолюють наші заклади охорони здоров'я, це люди передпенсійного віку, можливо, навіть пенсійного. І, звичайно, зміни, які відбуваються у їхньому житті, в їхньому оточенні, це складно. І, ну, це, звичайно, не проблема віку, це проблема світогляду, але все залежить від того, хто, ну, наскільки можна донести цю думку, наскільки можна вплинути на цих людей. І я вдячна, що є ті керівники, які це розуміли, які це сприймали і які допомагали проведенню цієї реформи, які стали зразком, як повинно бути в закладі, в реформованому закладі. І я знаю тих, наприклад, лікарів, які теж повірили в цю реформу. У нас навіть в місті є така лікарка. Якщо можна, її назву. Це Тетяна Солонько. Тетяна Солонько – це педіатр, яка працювала в районі лікарні, в дитячому відділенні. Вона була звичайним педіатром, але коли пішла реформа, вона зрозуміла, що можна працювати самостійно. І вона, я думаю, дає дуже гарний приклад іншим лікарям, що можна не зациклюватися і бути підпорядкованим установі, а можна взагалі піти і самому відкрити справу і заробляти кошти. І це зовсім інший рівень. Це той лікар, який не скаже, наприклад, що у неї вихідний, яка буде брати трубку 24 години на добу, яка проконсультує по телефону, не обов'язково йти або їхати до лікаря. Вона робить все те, що передбачено реформою. Вона працює, вона бореться за кожного пацієнта. Вона залишилась працювати в Олександрії? Так, вона працює в Олександрії, і ми її запрошували працювати до нас в громаду. У нас є дуже гарна амбулаторія в Протопопівці, і в нас там є лікарка сімейна, вона терапевт. Вона не може приймати дітей, оглядати дітей. Тому ми запросили педіатра, саме Тетяну Солонько, але, на жаль, дітей до неї дуже мало, тому вона каже, давайте зробимо паузу, після карантину повернемося знову до цього питання. То, спілкуючись з нею, я зрозуміла, що це саме та нова генерація, яка повинна прийти до нас після реформи. Верніше, мета реформи – створити саме такого лікаря, який не боїться змін, який працює з пацієнтом, і для нього принцип, що гроші йдуть, вона розуміє цей принцип, гроші йдуть за пацієнтом. І на сьогодні вона навіть не, ну, ми з нею спілкувалися, вона навіть не мріє про те, що там набрати 900 дітей для обслуговування. Вона каже, мені достатньо там 400, 500, але я хочу це робити якісно. Для мене це були самі вагомі такі слова. Я розумію, що ця людина професіонал, що ця людина, яка продукує свій імідж для інших. Тому реформа потрібна, і вона створює таких людей, які будуть нас гарно лікувати, до яких можна звертатися, і вони надаватимуть якісну допомогу. Ну, ти, до речі, сказала про те, що в галузі медицини дуже багато людей пенсійного віку працює. Ну, я так розумію, що завдяки якраз цим людям у нас і тримається на плаву саме сільська медицина. Є такий, ну, дуже відчутний кадровий голод. От ваша громада відчуває цю проблему? Так, я хочу сказати, що це, в першу чергу, це не проблема реформи охорони здоров'я. Ця проблема існувала і до цього. Тому і потрібна ця реформа, щоб змінити акценти. Да, дійсно, у нас в громаді шалений кадровий голод на лікарів, на сімейних лікарів. У нас їх дуже мало. І вони, теж у нас є люди пенсійного віку. І ми дуже раді, що вони працюють. Слава Богу, що вони є, що населенню є до кого звертатися. У нас сьогодні 5 лікарів сімейних, але з тих територій, яких ми приєднуємо, з 5 територій, є тільки одна сімейна лікарка, якій 82 роки. Так, їй 82 роки. Я розумію, що ця людина, ну, в будь-який день, в будь-який момент скаже, я вже не працюю. Але і в чому проблема саме в лікарі? Ну, чому ми хочемо, щоб у нас були лікарі? Тому що кошти йдуть за лікарем. Якщо є лікар, то, зрозуміло, він підписує декларації і він отримує фінансування. А ми отримали 5 територій, на яких 4 ФАПи і одна амбулаторія.
Тому ми розуміємо прекрасно, що коштів буде дуже сильно бракувати. Дуже мало, так. І як вийти з цієї ситуації, на сьогоднішній день ми продумаємо цей план, оскільки ті території, які приєдналися, там амбулаторії бути не може, тому що там дуже мала кількість населення проживає. І вже я їх об'їжджала, вже ми спілкувалися із працівниками ФАПів, говоримо про те, що населення обслуговується не в одного сімейного лікаря. Ми думали запрошувати туди сімейних лікарів, щоб він приїжджав там раз-два в тиждень. Сімейний лікар може приїжджати на ФАП і проводити прийом. Але дуже розкидане населення по різних лікарях. В когось там 50 чоловік, в когось 100, в когось 30. І зараз зробити це нереально. Або ми шукаємо такого лікаря, до якого запишеться все населення, він буде класний. Ми не можемо заставити населення підписатися, але це повинна бути людина авторитетна, яка не скажуть, так, ми хочемо бути цього лікаря. І тоді, можливо, був би такий варіант, що ми готові платити і за під'їзд цього лікаря на територію, і там за комунальні послуги з цього ФАПу ми по-любому платимо для того, щоб він туди приїжджав. Створюємо умови для того, щоб лікар двічі хоча б на тиждень приїжджав і проводив прийом лікарів. Це було б класно. Коли почнеться бюджетний процес, він вже у вас почався, то ви будете передбачати певні кошти для того, щоб підтримати галузь медицини саме своєї громади. Так. Ну, хочу ще раз нагадати, що у нас немає своїх закладів охорони здоров'я. Угу. Цей заклад охорони здоров'я, первинна ланка медицини, центр первинної допомоги знаходиться в місті Олександрія, і він належав до Олександрійської районної ради. Зараз законодавство змінюється, тобто центр первинної допомоги райони вільється в місто. Буде такий варіант. Щодо районних лікарень, тому що зараз дуже велика проблема фінансування центральних районних лікарень. Ті території, які утворилися один район, одна громада, там все дуже просто зрозуміло. Вони як фінансували їх, утримували, фінансували комунальні послуги їхні. Інші потреби, так вони їх і будуть підтримувати. А ті території, де утворилися 2-3 громади і залишилася лікарня, дуже часто вже ми бачили на практиці минулі роки, що не всі території, не всі громади виділяють фінансування на утримання центральних районних лікарень. І лікарні дуже потерпають, а відповідно потерпають і працівники, і пацієнти. І чесно скажу, що це не проблема громад, це проблема держави. Як вони вироблять цей механізм фінансування і взагалі життя цих лікарень. На сьогодні я знаю, що готується законопроект, але що у ньому, чи це буде, вони будуть передані на обласний рівень, чи це все-таки придумають якийсь механізм співфінансування, коли громади будуть зобов'язані утримувати ці лікарні, я не знаю. Але до 1 червня, згідно законодавства, цей механізм повинен вже запрацювати. Ну, залишилося не так багато почекати, але проблема в тому, що зараз всі лікарні фінансуються із Національної служби здоров'я, тому як вони будуть доживати до 1 червня, в мене дуже велике питання. Навіть не знаю, як вони бідні виживуть навіть до кінця цього року. Тому що фінансування обмежене, ми знаємо, як рахували вартість цих послуг, рахували їх не згідно того, скільки воно потребує, а згідно тих коштів, які виділили, які є в бюджеті. Угу. Так, це абсолютно неправильно, а це всього-навсього було 3% ВВП замість 5%, то зрозуміло, що ніяка лікарня з таким фінансуванням вижде. Ну і потім ми знаємо, що зараз і районні ради фактично обмежені, да, фінансування з державного бюджету, вони практично вже позбавлені, можна сказати, державного фінансування. Я би зараз хотіла повернутися до твоєї депутатської діяльності. Я знаю, що ти дуже багато часу, працюючи депутатом, приділяла саме паліативній допомозі. Це була твоя така ідея, ти хотіла, щоб ця паліативна допомога, як мінімум, запрацювала у нас в області. Але я сьогодні не володію інформацією про те, що це вдалося зробити. Це дійсно була така моя фішка, щоб відкрити паліативні заклади або паліативні відділення, хосписи у нас на території області. Ця проблема взагалі загальноукраїнська, але оскільки у нас дуже багато людей онкохворих, які потребують такої допомоги, у них обмежений прогноз на життя, і дуже часто не тільки ці люди не справляються з цими проблемами, рідня не справляється, родичі потребують такої допомоги. І на початку своєї каденції я дуже активно працювала в цьому напрямку. У мене були однодумці, з ними ми, ну, скажімо так, будували плани. В першу чергу ми вже провели
інформаційну компанію. Дякую Кості Данильченку. Це він не очолював, він працював у благодійній організації ЛЖВ, люди, які живуть із ВІЛ. І ми з ним разом просували цю тему. Також допомагав Андрій Гардашніков, він лікар із онкодиспансеру. Але, скажімо так, інформаційну кампанію ми провели, і дякуючи, напевно, нам, багато людей взагалі знали, що таке паліативна допомога. Слова навіть такого ніхто не знав. Знали, що це таке, і що таке хоспіс. І ну, це не дякуючи нам, але я дякую меру Кропивницького, що він відкрив у одній з своїх лікарень паліативне відділення. Воно не на багато місць, там 10-15 місць, але це все одно якась допомога населенню, тим, хто не може якісно доглядати за такими хворими, все-таки помістити людину туди, і людина там якісно може дожити свої останні дні. Ми навіть комісією нашою ми їздили у Івано-Франківськ. Це одна із тих областей, де працює паліативна допомога для населення. Ми їздили по їхніх закладах, у них є мобільна допомога паліативна, вивчали, але все зупинилося на тому, що була така інформація, ми спілкувалися з департаментом охорони здоров'я, з департаментом соціального захисту, що йде медична реформа, і паліативна допомога входить в один із напрямків охорони здоров'я. І що це буде профінансовано з боку держави, що це буде шалена така державна підтримка. І ми зробили паузу для того, щоб діждатися, що саме це буде для цього зроблено. На жаль, реформа другого рівня прийшла, а про паліатив все одно забули. Єдине, що на сьогоднішній день фінансується з держави, це знеболення. Але це, чесно кажучи, просто копійки порівняно з тим, скільки треба туди вкласти. Тому, якщо я буду депутатом наступного скликання, я все-таки хочу продовжити цю тему, вже не надіючись на медичну реформу, і запустити паліатив в нашій області. І я розумію, що паліатив – це не тільки проблема, наприклад, держави там, чи органів місцевого самоврядування. Сюди треба підключати бізнес. Без бізнесу ми не витягнемо цю тему. Тому що це все-таки було дуже багато благодійної допомоги. Ми були в Івано-Франківську, туди надходить від бізнесових структур. Можливо, ще самі родичі тих людей хворих теж зацікавлені, да, сплачувати якісь кошти. Так, я навіть в Олександрії я спілкувалася з людьми, які готові платити кошти для того, щоб їхні рідні були гарно доглянуті і були в гарних умовах. Звичайно, існує стереотип, його дуже легко побороти, якщо будуть перші результати, перші відгуки, настільки там нормальні умови. А стереотип заключається в тому, що краще помирати вдома, чим я десь там поїду незрозуміло куди. Але це все зв'язано, напевно, з тими радянськими ще нашими на російській мові предубіждженнями, що там жахливі умови, там жахливий догляд і там неможливо перебувати. Насправді це все можна зробити якісно і відповідно зарплата персоналу, який там буде працювати, вона теж повинна бути на високому рівні. Тому що я знаю, що у Кропивницькому цьому паліативному відділенні дуже велика плинність кадрів. Зарплати маленькі, а навантаження на людей просто шалене. І воно не тільки фізичне, а й моральне, тому що ти щодня спілкуєшся з людьми і розумієш, що ці люди дуже скоро підуть з цього життя. Це дуже складно. Тому, скажімо так, ідея в мене є, і це моє таке завдання. Це моя карма з минулого скликання, що це потрібно робити, і це треба зробити якісно для того, щоб наші люди відчули, що вони все-таки живуть у Європі, а не на задворках там і не третього світу. Я, представляючи тебе, назвала, що ти небайдужа, активна жителька Олександрії, і на місцевих виборах ти дуже активно підтримувала кандидата на посаду міського голови Сергія Кузьменка. Про це ти дуже часто писала на своїй сторінці в Фейсбук. Сьогодні Сергій Кузьменко – новообраний міський голова. То я дуже цьому рада. Мені цікаво, які тепер у тебе очікування взагалі від його діяльності. Що ти очікуєш, які зміни прийдуть в Олександрію? Насправді Сергія Кузьменка я знаю дуже давно, оскільки він очолював Олександрійську районну державну адміністрацію, і мені випала така нагода з ним попрацювати. І чому я взагалі його підтримувала? Тому що, в першу чергу, це людські якості. Друге – це професіоналізм. Він стратег,
Він меценат, це та людина, яка не буде заглядати у карман бізнесу для того, щоб зробити. Він це може зробити сам, але він може підтягнути бізнес і показати їм, наскільки це корисно, наскільки це потрібно для громади, для людей. І формула «бізнес, влада, громада» – це саме та формула, яка тоді працювала, коли Сергій Анатолійович очолював районну державну адміністрацію. Тому для мене іншого вибору, як вибір за Сергія Анатолійовича, в мене не було. І, звичайно, я очікую в першу чергу те, що прийде людина, яка буде ставитися до своїх колег, до соціальної сфери, яка дуже величезна у місті Олександрія, саме по-людськи. Не буде ні залякувань, ні шантажів, не буде якихось маніпуляцій, тому що ця людина відкрита, ця людина чесна, і вона по-чесному веде свою гру. З попередньою командою все було дуже складно. Я знаю, наскільки було нарікання і педагогів, і медиків на те, що ведуться якісь нечесні ігри, ведуться, не буду називати що, там інші речі, які просто, по-перше, принижували честь наших педагогів і медиків, а інше, просто вони нецільове було використання коштів. Тому Сергій Анатолійович, звичайно, пов'язаний з надіями на те, що наше місто дійсно стане європейським. І я це вірю, тому що коли він прийшов працювати в районну державну адміністрацію, ситуація абсолютно змінилася. Змінилося обличчя нашої установи. Це стали комфортні умови праці, це стали зовсім інше ставлення до людей. І він, я сказала, що він стратег, це дійсно людина, яка бачить на багато кроків наперед. І ці кроки, вони йдуть тільки на підвищення рівня, тільки на підвищення якості життя. І я впевнена, що йому це вдасться, тому що ця людина ще й професіонал. За його плечима дуже багато років вже роботи, він займав різні високі посади. І саме головне, це, звичайно, сформувати команду, яка буде йти разом з ним і яка всі його плани втілить у життя. Я бажаю і йому, і його команді, щоб вони зробили ті кроки в тому напрямку, що будуть якнайшвидше давати результат. Люди хочуть бачити цей результат. Все буде добре. Я впевнена, що все буде добре. Ти хочеш сказати, що олександрійцям пощастило, що так. у них нарешті є на виміські голова. Мене так аж трошки зашкалюють емоції. Я дуже рада, що нашим олександрійцям дійсно пощастило. Тому що все, що він зробить, це буде на користь тільки людям. І коли говорять про те, що там будуть гарні дороги, що там будуть там гарні садочки. Це добре. Але коли особисто людина отримає це щастя, це буде набагато краще. Я впевнена, що кожен олександрієць буде задоволений. Якраз в цьому контексті маю ще одне запитання. Ми отримали таку цікаву новину від обласної влади. Голова обласної державної адміністрації днями доручив керівникам міст і районів проконтролювати використання коштів, виділених на забезпечення лікарень киснем. Ти, як депутат обласної ради, про це знаєш, тому що ці кошти з державного бюджету були виділені для районів і для міст. І ось серед керівників тих, які міст і районів, які отримали ці кошти, є і Степан Цапюк, він якраз отримав таке доручення проконтролювати цільове використання цих коштів. Твоя думка, чи варто буде вже новообраному міському голові повторно проконтролювати використання цих коштів, які надійшли з державного бюджету для лікарні міста? Я не думаю, що ці кошти можуть піти в іншому руслі, тому що вони цільові кошти. І головним розпорядником цих коштів є департамент охорони здоров'я, який просто не виділить фінансування. Чесно кажучи, ці кошти вже впали на рахунки Олександрійської міської ради, але вони слідкують за тим, що вони будуть закуповувати на ці кошти. Скажу ще більше приємну новину, що будуть додані кошти. Планується з державного бюджету отримати чергову таку субсидію саме в пакеті ковідовському, для того, щоб підсилити лікарні першої хвилі, саме забезпечення киснем. Чи це будуть кисневі станції, чи це будуть інші речі, це вже буде вирішувати саме головний лікар цієї лікарні, але плануємо все-таки, що все це буде киснева станція, тому що вони на сьогоднішній день вкрай необхідні для будь-якої лікарні першої хвилі, тому що хворих збільшується, кисень так легко закупити неможливо, тому що коли ставили потребу, наприклад,
наприклад, там на листопад місяць 100 балонів, а на сьогодні потрібно 200 балонів. Але постачальник цього виконати не може, тому що його просто розривають з усієї України всі лікарні. Він каже: вибачте, в нас є домовленість 100, я поставляю 100. Все інше ви можете купувати де завгодно, але я вам не зробити цього замовлення не зможу. Тому краще ставити свою кисневу станцію і бути незалежним від інших постачальників. Сьогодні це питання вирішується. Я не можу сказати, на якому воно етапі, тому що це вирішує головний лікар. Будемо чекати просто конструктивних, розумних рішень. Наше інтерв'ю добігає кінця. Я би хотіла, Ірино, щоб ти, ну, можливо, кілька побажань для своїх земляків на сам кінець. Ну, враховуючи цю ситуацію, яка у нас сьогодні є, звичайно, всім бажаю здоров'я. Берегти себе, берегти своїх рідних. Я знаю, як це складно сьогодні перехворіти, тому що сама нещодавно перехворіла, в мене була пневмонія. І це жахливо. Це жахливо, тому кожна людина нехай береже себе, береже свою рідню. І, звичайно, хочу подякувати всім тим виборцям, які проголосували за мене, які підтримали європейську солідарність і підтримали наше майбутнє в Європі. Тому що це був, впевнена, правильний вибір. Ми рухаємося всі разом, рухаємося у правильному напрямку. І я буду робити все те, що необхідно для того, щоб наше місто, наш район, уже тепер великий, Олександрійський, ми всі процвітали і були забезпечені всім самим необхідним, що потрібно звичайній людині, звичайній простій людині. Тому вдячна всім, вдячна, Ірино, вам за те, що ви мене запросили. Ми так ціле інтерв'ю говорили на ти, а тепер я вам. Це з великої поваги. Мені дуже приємно, що ми з вами поспілкувалися. І, можливо, я донесла свої думки до широкої аудиторії, і люди розуміють тепер, що відбувається взагалі в нашій області і в нашому місті безпосередньо. І в вашій громаді, зокрема. І в нашій громаді, в моїй любимій приютівській громаді, зокрема. Я вдячна за інтерв'ю, за відверті, змістовні відповіді. Також бажаю тобі успіхів в твоїй роботі, в депутатській діяльності, ну і, звичайно, здоров'я. Дякую. А нашим глядачам хочу нагадати, що зі мною сьогодні спілкувалася Ірина Чимирис. Ми з вами побачимось через тиждень. Бережіть себе і не забувайте, все буде добре. До побачення.